Це поки що найбільша воронка, найбільший кратер, який я бачила в Харкові. Це ми знаходимося за Гольберівською церквою. Це 7-ма школа, до речі, пам'ятник архітектури. Це будинок знищений повністю. Це пожарка, в якій повністю вибито вікна, що всередині, не знаю. І це житловий будинок. Дуже сильно постраждав, майже повністю. Ми говорили з власником кілька днів тому. Він каже, що дитина була поранена осколками, які вилітали. Ну, це такого рівня удар, який я чула дуже хорошо. Це авіаційна бомба, явно. Тут люди вже намагаються щось чинити, як ви бачите. Намагаються щось розбирати, рятувати те, що є. Ідуть якісь роботи. Зараз звучить сигнал тривоги повітряної, ви чуєте його. Повітряна тривога вже працює краще і краще. Я тут з друзями моїми, польськими журналістами. Я тут уже другий раз, але приїдуть ще люди, які задокументують це вже формальний якийсь спосіб. Я Наталія Зубар. Сьогодні 24 березня 2022 року. Це Харків, вулиця Батуринська, 25.